9 ранку. На Московському проспекті напроти станції метро «Індустріальна» величезний затор. Стоять легкові автівки, вантажівки, маршрутки і тролейбуси. Все через пікет, який працівники місцевого ринку влаштували безпосередньо на пішохідному переході. На проїжджу частину вийшли близько 200 торговців і реалізаторів. Підприємці стверджують, адміністрація ринку та місцева влада змушують їх платити шалені гроші за реконструкцію торгових місць. Тих, хто не хоче приймати участь у перебудові ринку, залишають без роботи. Нас поставили в известность, что за 30 календарных дней закрывается ринок на реконструкцию. Для того, чтобы остаться и иметь право первоочередной аренды, не покупка земли, не покупка киоска, а просто право первоочередной аренды, нам предлагают заплатить от 400 тысяч гривен. От, с каждого предпринимателя. 400, 600 и 800 тысяч гривен. Просто за то, чтобы иметь возможность снять киоск. У нас нет таких средств в наличии. Для того, чтобы иметь возможность снять киоск, нужно продать квартиру. Однак співчуття торговці не викликали. Водії і пасажири, які застрягли в пробці, обурені такою формою протесту. Автобуси пропускали спецмашини, а остальне пускали перекривали. Не пропускають? Ні, звісно. Стоїмо. Вже більше часу стоїмо. Буду чекати. А по-другому ніяк. Якщо я не проїду, то я сам можу перекрити цю дорогу. А наскільки затримались вже? Дуже часто. Найбільш обурені водії готові йти на пролом. Відбійки зупиняють правоохоронці. Мітинг не санкціонований. Заявки не було. І перекривати трасу... Це не мітинг. Це просто хождение по пішохідному льоду. Тому учасники будуть привлечені до адміністративної відповідальності, якщо зараз не покинуть дану тему. А можна ваше посвідчення побачити? Під тиском правоохоронців торговці пішли з дороги, не дочекавшись тих, заради кого проводили пікет. Керівництво ринку. За словами учасників акції, з ними адміністрація розмовляє виключно у формі ультиматуму. А вони хоча й погоджуються, що ринок дійсно потребує реконструкції та й санітарні умови бажано б покращити, однак наполягають, що робити це треба поступово, а усі розрахунки зробити прозорими. Это не представители рынка, нас выгоняют власти нашего города. Нам приехал господин Медведев и сказал, чтобы до 15 апреля мы покинули территорию нашего рынка. Или принесли по 420 тысяч гривен за киоски, которые будут по 12 квадратных метров. Рынок действительно не соответствует ни санитарным нормам, ни каким-то там этическим. Мы хотим, чтобы это была поэтапная реконструкция и экономически обоснованные расчеты. Керівник ринку Юрій Медведєв, до якого апелюють учасники пікету, жодних коментарів не надав. Хоча новини АТН не лише чекали його на місці пригоди, але й зверталися до прес-служби установи та до прес-служби міськради, адже Юрій Медведєв є діючим депутатом від фракції «Відродження». Крім цього, за даними видання «Наші гроші», він є людиною, завдяки якої мер Харкова отримав контроль майже над всіма великими торговими майданчиками міста. Центральний ринок, Кінний, Олексіївський, Новосалтівський. І тепер ринок біля станції метро «Індустріальний». І кожен раз реконструкція викликала обурення торговців та заяви про незаконні побори. Вілимо Дев'янченко, Ренка, агентство телевізійні новості.